Передаємо сьогодні репортаж про урочисте відмічення 40-ліття важливої діяльності Українсько-канадського дослідчо-документаційного центру. Свято 40-ліття Українсько-канадського дослідчо-документаційного центру відкрила голова організації Ірина Ревуцька. За 40 років ми зберігаємо минуле для майбутніх поколінь. Я собі подумала, чи це короткий чи довгий час, 40 років для організації. На мою думку, це питання можна відповісти так. Успіх організації треба оцінити не по роках існування, але скільки досягнень організація досягла. Наш документаційний центр осягнув, на мою думку, дуже багато. Привітання дирекції центру за важливу 40-літню працю виголосило голова Конгресу українців Канади Олександр Хітчий. Від імені Конгресу українців Канади я вас всіх вітаю, многая літа. Робота, яка за останні 40 років проведена документаційним центром, неймовірно багата і важлива. Архіви інтерв'ю та документів, які тут зберігаються, надзвичайно цінні. У вашій колекції зберігається велика частина історії нашого народу, як і в Канаді, так і в Україні. Документаційний центр відіграв провідну роль в забезпеченні інформування світу про геноцид нашого народу Голодомору. Через фільм «Жнива розпачу» світ дізнався про Голодомор. І спроби комуністичної радянської влади замовчити та брехати про голод 32-33 років – було перекреслено. Вручено грамоти за заслужену працю основоположникам Українсько-канадського дослідчо-документаційного центру доктору Юрію Даревич, доктору Всеволоду Ісаєв та Богданові Онищук. Unfortunately, Всеволод Ісаєв cannot be with us here. I'm happy to say that Валентина Курилів, who is present, and also a very active board member at the UCRDC will be accepting this award on his behalf. Грамотою відзначено засновника архіву документаційного центру Іроїду Винницьку. Грамотами вшановано довголітних директорів Оксану Закидальську та доктора Олега Романишина. Всеохоплюючу доповідь про надзвичайно цінну довголітню працю Українсько-канадського дослідчо-документаційного центру виголосив доктор Зор'ян Стех. Історія Українсько-канадського дослідчо-документаційного центру розпочинається у періоді світової історії, яка дуже відрізняється від сьогоднішньої. Це був початок 1980-х років, коли ще існував Радянський Союз, а його розпад, на якого ми з нетерпінням чекали, ще не був негайним. Леонід Брежнєв був при владі як генеральний секретар Комуністичної партії Радянського Союзу, а війна в Афганістані точилася лише на початковій стадії. Особливу увагу доповідач приділив найважливішій заслузі документаційного центру, а саме на документальний фільм «Жнива розпачу» – «Harvest of Despair», який звернув світову увагу на Голодомор – геноцид українського народу 32-33 років, в ті часи, коли про Голодомор мало було знано. Директором майбутнього фільму став Славко Новицький з Мінеаполісу, а пана Юрія Лугового з Монреалю призначено редактором. Професор Орес Субтельний з університету Йорк був призначений історичним дорадником. До фільму переглядано велику кількість архівних матеріалів, дуже часто волонтерами, та проведено ряд інтерв'ю з різними постатями – істориками, військовослужбовцями, дипломатами, церковними діячами та з тими, хто вижив Голодомор. Тому що в час виготовлення фільму існував ще Радянський Союз, архіви, документи і очевидці з другої сторони залізної завіси були недоступними. Фільм викликав бурхливі емоції від тих, які заперечували існування Голодомору від самого початку. Радянське посольство в Отаві та Комуністична партія Канади
неодноразово намагалися зупинити продукцію фільму, стверджуючи на початку, що Голодомору не було, потім, що голод в Україні був, але не з політичних причин, а з природних. Таким чином заперечувалися будь-які навмисні спроби знищити український етнос. Очорнювали також фільм в академічному середовищі, зокрема Джон Гетті з Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, для якого Голодомор був нічим більше, ніж обманом та нацистською пропагандою. Ці атаки часто були також спрямовані на пана Новицького та пана Лугового, які певного часу також побоювалися за власну безпеку. Прем'єра фільму під заголовком «Harvest of Despair» відбулася в Торонтонському університеті у жовтні 1984 році, рівно 38 років назад. Хоча прем'єра була безумовно успішною, комітет розумів, що багато ще було викликів попереду. Очікувалася певна байдужість з боку телеканалів та кінотеатрів до фільму, зробленого так званими аматорами, та про трагедію, яка була загалом невідома ширшій громаді. Щоб популяризувати тематику фільму та піднести саму думку про фільм, до комітетів багатьох кінофестивалів звернулася з проханням про трансляцію пані Зор'яна Гриценко-Лугова, дружина пана Юрія. За її стараннями фільм показують на фестивалях в Монреалі, Окленд, Каліфорнія, Коламбус, Огайо, Нью-Йорку та за океаном, у Франції та в Австралії. На цих фестивалях фільм отримує престижні нагороди, а що важніше – увагу до важливої справи. Усіх основноположників, яких хочу ще раз згадати по імені. Доктор Янішевський, доктор Даревич, доктор Кушпета, пан Кирилюк, доктор Ісаїв, доктор Смильський, доктор Винницький та пан Богдан Онищук. Для них не було достатньо тільки і виключно жити своїм професійним життям. Незважаючи на різні труднощі та обов'язки, потрібно було також єднатися та працювати для добра України та українців по цілому світі. Нехай їхній патріотизм і самовідданість будуть для нас поштовхом і прикладом продовжувати цю благодійну справу та розвивати діяльність Центру для наступних поколінь. Дякую вам за увагу. Слава Україні!